Головний акторський проект країни «Україна сльозам не вірить» відкриває свої таємниці. Нарешті оголосили, хто стане ведучими шоу. Я точно знаю, що їх буде троє. Вони захищатимуть учасників від строго журі, а ви їх добре знаєте. Хто це буде, дивіться далі. Я перепрошую, Марія, Спілберг на зв'язку. Ви відповідаєте, будете зараз? У мене новий канал, репортер. Спілберг, гудбай. І справді, навіщо їм Спілберг? Невдовзі «Україна сльозам не вірить» розпочнеться. А прізвисько «Три мушкетери» ведучі і без знімань у кіноепопеях уже дістали, бо ж особисту зброю мають гостре слівце. Захищатимуть учасників проекту від жорстокого журі. Вже відомо, що майбутніх акторів розділять на три групи. З неділю в неділю вони мінятимуться ролями. Кожному загону по ведучому дали. Ті напрямок під себе обрали. Сліз, звісно, не литимуть, а от майстерності набратися залюбки. Педан співочу групу обрав. Справа в тому, що я співаю в караоке лише тоді, коли це не травмує людей навколо. Якщо це справжні друзі, і вони це переживуть. От, може, я сподіваюся, навіть, що я підівчусь разом з нашими учасниками, теж похоже на певні уроки вокалу до викладачів. При Тулі акторська група дісталася. Мені самому буде цікаво тут повчитися чомусь, тому що мені, звичайно, приємно, коли режисер на знімальному майданчику «Файної України» каже: «Актори, зайдіть на майданчик», але я до власних акторських потуг у скетч-шоу ставлюся з певною долею гумору і цинізму. Танцювальну групу Маша відхопила. Танцюю я мало. Но стараюсь. От іноді встаю з утра, танцюю. Після другої пляшки шампанської Маша танцює ліпше. Зранку. Насправді ввечері танцювала набагато красивіше, ми це бачили, ми відпочивали. Де ви бачите? Там, де й співали. Там, де я співаю, там, де танцюю. І поки ведучі вивчають ноти, па і міміку, до ефіру вже готується остання серія про кастинги «Україна сльозам не вірить». Тож у неділю о 20-й не прогавте. Марія Бондар, Сергій Манецьков, Новий канал.